Вітаю вас на каналі оглядів телепередачок і маю назву телеклуб Оксани Гетьман, де ми розшифровуємо маски за підказками. І зараз ми розбираємо супер-гіпер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все. Але перед тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини, навіть раніше, ніж на ютубі. А красивий, плямистий, мухомор, високий у нас – це просто Олег Кінзов. Здивовані? А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все.